Українська економіка повинна зростати, і це єдина відповідь на всі проблеми України. А також, тож Кабмін ставить амбітне завдання: за 5 років економіка має зрости на 40% і створити 1 мільйон робочих місць. Щорічне зростання економіки у 5-7% забезпечать завдяки ремонту і зведенню 24 тисяч кілометрів доріг, побудові 15 аеропортів і 5 морських портів, відновленню річкового транспорту, а від покриттю всієї країни якісним зв'язком. Всі пріоритети вже за місяць будуть викладені в програмі уряду. А щоб ні на що не відволікатись, більше не спілкуватимуться із журналістами до і під час засідань Кабміну. Те, що вважають за доцільне, відкоментують після закінчення роботи. Відкритим має бути все те, що має бути відкрито, тобто публічна інформація, доступ до публічних установ. Ми думаємо зараз, яким чином відкрити доступ на територію, навіть прибудинкову, до уряду. А от власне засідання уряду не має перетворюватися на шоу. І це дуже важливо, тому ми змінимо формат проведення засідань уряду і спілкуватимемося з пресою за результатами цієї роботи. І перше рішення Кабміну – ліквідація економічного підрозділу МВС. Мовляв, поліція не має втручатися в бізнес. Щоправда, найближчим часом в парламенті мають розглянути законопроект про створення спеціальної структури, більш аналітичної, яка і опікуватиметься бізнесом.